Він сильний та сміливий, а ще має гарний смак та почуття гумору. Але сьогодні ми будемо говорити про його складний шлях у подоланні себе. Зустрічайте! Андрій Музика, чемпіон України з бодібілдингу 2019 року у категорії 80 кілограмів, майстер спорту з бодібілдингу. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії. Андрій, я знаю, що шлях насправді був складним. І як він починався? Чи завжди хотілося бути спортсменом? О, это началось с 16 лет, когда мне было 16 лет. Тогда все болели бодибилдингом, тогда только в стране появлялись тренажерные залы, старые черно-белые фотографии. Тогда уже загорелся и захотел стать бодибилдером. Начал тренироваться, ну и, соответственно, каждый раз хотелось выступить на сцене, подготовиться, почувствовать это все. Тоді це все починалося. Ну, насправді, це люди такі дуже гарні, вони кремезні. І, мабуть, такий вид спорту, він якраз і направлений на те, щоб людина могла показати себе в усій своїй красі. Так? Це дуже естетично виглядає, дуже гарно. Але за цим стоїть довгий складна путь, і довга робота. Да. Що потрібно було зробити і як змінити себе, аби вийшло все так, як треба? Ну, самое главное, это надо начинать с правильного питания. Это не значит, что там, как некоторые вывешивают фитнес-блогеры, кусочек курочки и огуречек, и все это на целый день. Надо полностью сбалансировать свое питание. В данный момент тоже у меня идет все по весу, то есть какое-то количество углеводов в день. Это не так, что интуитивное питание. То есть то, что захотел, сегодня поел, а завтра не буду есть. Изо дня в день, маленькими шажочками, потихонечку. Угу. Ну, це ж себе треба так тримати в дуже таких серйозних рамках. Да. Сьогодні я це з'їм, завтра я можу не з'їсти. І взагалі, як воно все буде? Тобто, треба постійно слідкувати за вагою. Наскільки вона змінюється? Чи вона не повинна змінюватись взагалі? Тобто, це такий шлях, коли ти і працюєш до останнього поту, і це коли ти їсиш, не знаєш, чи правильно все це, чи воно буде засвоюватись твоїм організмом. Ну, поэтому надо полностью сбалансировать свое питание и высчитывать, сколько необходимо тебе калорий, сколько необходимо углеводов, белков в день кушать. И ты рассчитываешь. Вечер заканчивается тем, что слаживаются, варятся на кухне судочки, складывается на целый день, на завтра. И ты уже знаешь, что ты будешь кушать. Угу. Є, так все правильно. Так, зранку більше, в обід менше, чи як? Если, допустим, давайте скажем так, если у вас определенная доза углеводов есть, ну это я образно говорю, в течение дня надо скушать, и вы до 7 вечера не скушали, то есть вы и в 8, и в 9 вечера все равно должны будете это все скушать. Угу. Це треба з'їсти на і 8 вечора навіть. І да, 8 да, вечора да, теж можна. Це для дівчат також підходить, бо там після 6 не їм, це не про бодібілдерів. Дівчатки – це друга планета, там немножко по-другому. Там у них інакше. Це все стосується чоловіків. Насправді є таке, от кажуть, поняття як сушка перед змаганнями особисто. Ви використовуєте, мабуть, це і сушите свій організм. Що це таке, для чого воно потрібно і чи не завдає шкоди організму? Ну, если подойти неразумно к этому делу, то можно большой вред организму сделать. Если, опять же, повторяюсь, рассчитать это все, то есть уменьшается количество углеводов и калорий, немного сразу, постепенно уменьшается, увеличивается количество белка, делается тренировка, включается кардио, и постепенно, то есть мы приступаем к сушке. Угу. Ой, я його знаю. Ось ми зараз бачимо це фото з ваших змагань. Це тоді, коли... Це чемпіонат України, осінню, да. Тут вже була сушка, так? Ну, це на піку. Це пік вже. Це я доводився на пік, щоб в ідеальній формі вийти на чемпіонат України. Насправді кажуть, що для ось такої форми потрібно добряче познущатися над своїм тілом, і все життя людина не може так виглядати. Це правда чи? Це правда. Ну, кожен день так виглядати – це дуже велика нагрузка на організм.
На самом деле мы не голодаем, то есть когда готовимся на соревнования, но мы не едим то, что любой человек может себе позволить. Вечером мороженку, конфетку или там неправильную пищу, бургеры и все остальное. То есть, на самом так це деле... ж добре насправді, ну чому б ні? Всі можуть бути такими Аполлонами, якщо будуть правильно харчуватися. Чи що для цього треба? Що треба робити? Щоб правильно... Щоб гарно виглядати. Ну, знаєте, не всі ж хочуть знущатися над собою. Хочуть, щоб все так воно і пройшло. Ну, якщо ви за дня в день будете кушати один ріс і одну курицю, то воно, ось, надіюсь, от вже буде через неділю. Це точно. Потім захочеться чого-нибудь сладенького, вкусненького. У мене, я по собі знаю, буквально за дві неділі до першого старту я хлібобулочним ізділлям відношусь дуже фіолетово. Но за дві неділі до першого старту мені бешено хочеться лаваш, простой грузинський лаваш, теплий. Просто без не без завернути нічого, без да, нічого. Без нічого, простой лаваш, теплий. От, от весь процес сушки. Это у меня лично так. Как у кого происходит, я не знаю. А там ми бачили ще таких суперників поблизу, що вони не виграли, виходить, так? Всіх всіх побороли ви, так? Ну, я стремился. В прошлом году я была поставлена задача, ну, я хочу стать чемпионом Украины. Я к этому, скажем так, долго шел, второе место завоевывал, был кандидатом в мастера спорта. Но вот не знаю почему, вот поставлена была задача, хочу стать первым. Вот есть к чему стремиться, когда ставится цель, тогда уже ты вижу цель, не вижу препятствий. И что треба было для цього зробити? Ну чому перший, ну не другий, але ж цього року лише вийшло. Це вже досвід, чи що тут спрацювало? Да. Постепенно учился на своих ошибках, что правильно делал, что неправильно делал, по питанию. Мы зараз побачимо, що було показано, наскільки це все гарно виглядало. Таке, от, дуже граційне, до речі, таке от, ну, виступ оцей, граційний. Просто це любительська зйомка, так, ваша. Да. Але виглядає дуже ефективно те, що ви показуєте. Ну, я предыдущие сезоны я выступал под ритмичную музыку. Мне почему-то казалось, что я смогу завлечь судей на себя посмотреть. В этом году я переиграл полностью. И я решил выступать под старенькую песенку «Aerosmith». Угу. И мне очень она понравилась. И вот я кайфовал, когда я выступал. Угу. И, ну, и зараз... мои друзья тоже сказали. Не почули цієї пісні, але ми побачили те відео. Просто ми зараз тут спілкуємось і тут можемо просто побачити, як це виглядає. Ну, хто хоче, той може, мабуть, зайти до вас на сторінку, подивитися, як це з музикою без виглядає. Проблем. Так? Без проблем. І ми бачимо, тут ще є учасники, це з яких міст, чи є знайомі серед? Це моя категорія, виходить, з Донецької області Андрій збоку, з Дніпра Костя і ребята з Києва. І, чесно скажу, не можу ще одного учасника сказати, з якого міста. Ну, тобто це всі представники от тих різних областей, тих шкіл, яких ви знаєте, так? Да, ви да. Бачили з ними, спілкувалися. А ви, коли вже їх перший раз побачили, ви розуміли, що це конкуренти? Чи це все було вже сказано, я перший, Нет. я кращий? Ні, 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 не було. У мене все время, я як на перший екзамен йду все время, я волнуюсь, у мене може трема рук бути, я всматриваюсь в кожного свого суперника, смотрю його сильні сторони, у меня начинаются панические атаки, я не готов. То есть, но тот человек, который со мной присутствует все время на соревнованиях, успокоился. Все, мы готовы, давай. Вперед, да, і все, да. Немає більше ніяких тем, ніяких розмов, вперед, і все, ти все да. зможеш, і все зробиш. Це дуже добре, коли є такий наставник, це тренер чи хто, чи друг, хто це? Це моя жінка. Ось так. Да. Оце, мабуть, найкращий мотиватор, який може просто сказати вперед, і все. І тут не буде ніяких зайвих питань, більше ми довго йшли к этому, ну, такі фрази. Ми готові, так що давай, зібрався. А що ви собі особисто кажете перед змаганнями? Я не можу вспомнити, но волнуюсь перед виходом. І, ну, це от як мені виручають, да, є таке.
Ну, честно, нагорода. Говорю, я когда выхожу на сцену, я часто как бы как медитация. Я присутствую, я кайфую, но вот могу не вспомнить, могу выйти уже, когда отпозировал, могу выйти и спросить, как? Ну, замечательно, хорошо, Андрюх, а что ты делаешь там? Все хорошо было. То есть, как медитирую, то есть я где-то летаю, ну, я кайфую от сцены. Запах грима, улюлюканье моих друзей, которые сидят перед сценой, которые поддерживают, которые крики, это все. Ну. А чи не хотілося так взяти все змінити і піти іншим шляхом зовсім? В смысле? Ну, так другим от спортом все, заняться все, или как? Ну так, все покинути, ну і все, і піти. Тому що важко, тому що це, можливо, на якомусь етапі не давало того, що хотілося. Ну, іноді бувають такі мислі, я вже устав тренуватися, мені опять ця тренування, опять, то есть, буває вот таке, не хочу, не буду. Ну, даю собі відпочинок, у мене є увлечення, часто на природу виїжджаю, то есть, я там відпочиваю, я фізично там устаю, а морально я відпочиваю. То есть, я наповнююся, приїжджаю, я висипаюся, я готов. Перезагрузка йде. Ну, треба, якесь перезавантаження, да, в житті повинно. Хто-то на рибалку ходить, то ти що, я, у мене інше увлечення. Якою зараз є мотивація? Сейчас, если будет осенний сезон, очень сильно хочется наконец-то стать абсолютным чемпионом Днепра. И даст Бог, конечно, стать абсолютным в Украине. Дальше, конечно, есть мысли, но... Но пока еще такой ступень, так? Пока еще ось та платформа. Вот это, угу, эта планочка, я хочу до нее, к ней достичь, чуть дойти даже, скажем так. А потом уже тогда на международный уровень, но уже выступать не в весовой категории, а в возрастной категории. Есть на мире, есть, ну, мой возраст выступает, и уже побороться, пободаться со своими сверстниками. Кажуть, що спортивна кар'єра, насправді, вона недовговічна, і якийсь час треба буде зупинитись і вже не займатися. Чи готові ви до того? Заниматься я считаю, я буду заниматься при любых условиях, то есть даже если я перестану быть тренером или, ну, будет другая работа, заниматься я буду, поддерживать я себя буду. Выступать, пока прет, я буду выступать, а меня прет. Ну, це найкращий мотиватор. Це те, що хочеться, щоб так було. На тренуваннях, я бачила, як ви тренуєтесь, це неймовірні зусилля, це робота над собою. І мені здається, що кожного разу такі от навантаження витримувати, це, ну, не кожному дається. Тут що працює ще? Но опять же мотивация, и какой человек что для себя поставил целью. Один, допустим, ну, просто хочет красиво выглядеть более-менее, там, второй там, подготовиться к лету, чтобы на пляжике хорошо быть. Но у меня идет другая мотивация, я знаю свои травмы, свои отстающие мышцы, и я знаю, что, ну, вот если будет сезон, я хочу подготовиться, я тренируюсь. Якусь програму обирають собі майстри, і, звичайно, ця програма повинна бути не такою, як у інших. Треба чимось вразити суддів і глядачів. Чим збираєтесь вражати цього разу? Програма виступлення під... Так, і музикою, можливо, і, можливо, комплексом тих вправ, тих поз, позувань, які ви для себе обрали. Можливо, цього року вони будуть інші. Було так, ні, скоріше всього, буде теж під якусь медленну музику. Мені дуже подобається різні рокові композиції, але іноді хочеться виступити під якусь класику, але тоді вже, щоб хореограф поставив как движение, чтобы это было, ну, более так классическое. А ну, чьи правила якісь? От, ну, треба виконати обов'язковий набір елементів, так? Як зараз з бодібілдингом? Чи вони змінюють свої правила для кожного року? Нет, почему? У нас есть обязательные позы, которые мы позируем, показываем, когда стоим в общей линии. Судья выводит нас при участниках, и потом ведущий из зала руководит нами, говорит, какая поза, мы становимся, то есть позируем, показываем со всех ракурсов себя. А когда ты уже под мелодию позируешь, тогда, ну, ты показываешь свои сильные стороны, ну, пытаешься показать, то есть, чтобы привлечь зрителя.
А ви зараз могли би нам показати щось? Ні. Тут зараз сидячи на дивані. Ніч. Клас. Ну, непогана поза насправді. Я хотіла б за вами повторити, щоб показувати теж можливо. Але, мабуть, то чоловічі такі більше пози. Так, для жінок там інший набір елементів. Ну, смотря, ну, опять же, в бікіні зовсім друге позирування. Ну, звичайно. В бодіфітнесі зовсім друге позирування. Там вони відрізняються, да. Ну, а так, для в житті вам знадобилось от те заняття, яким ви займаєтесь? Ну, не знаю. Грузчиком не працюю. Ну, так можна працювати, так? І ще кимось. Ну, тобто, я маю на увазі, що лише окрім спорту можна ще втілювати ті навички, які у вас є, десь іще, можливо, в інших. Ну, можливо, акторська діяльність може бути, так? Ну, от, мечти збиваються. Я вже не перший раз і у вас на телевіденні, і на інших каналах зарядку веду. Ну, тепер, може бути, слідчим шагом моїм буде, може бути, на телевіденні будемо зніматися в фільмах, серіалах. Это так, це... вдруг кто-нибудь там смотрит, запишите хотілося мой телефон, да, на всякий случай. Хотілося б, так, себе без ще проблем, проявити би, да. Десь і окрім того, чим ви займаєтесь. Да. Насправді, для чого стільки тренуватися? Не лише показувати себе на змаганнях і так, щоб подобалося людям, а ще, можливо, і втілювати свої мрії у тому. У мене є так, ну, така як би, мечта, да, хотілося, очень сильно хотілося б. Так, бачите, да. Я вгадала трошки, я розумію. Ну і хочеться ж почути від вас настанови для початківців. Зараз люди плутаються, шукають собі тих блогерів, тренерів, які можуть порадити щось. Але це все може вплинути негативно на стан їхнього здоров'я. Тому треба дуже уважно і обережно обирати те, чим ви займаєтесь, обирати те харчування, той комплекс навантажень, який вам допоможе. Ось хотілося від вас почути ті справжні рекомендації та настанови. Ну, я бы новичкам посоветовал найти хорошего тренера, во-первых, и не дежурного инструктора в зале, а пускай это будет тренер, и ходить долгое время на персональные занятия. Потом пускай ну, уже поставить для себя задачу, чего новичок хочет добиться. Соревновательная карьера – это надо будет пересматривать свой образ жизни. Не кардинально, но тем не менее. Если просто для себя, это совсем по-другому. Но все упирается именно в тренера. Ну, справді ж, кажуть, що треба їсти щось особливе, пити. Перед змаганнями так, є спортивні добавки, які можуть вам допомогти. Не тільки на соревнованнях, ми спортивні добавки ми використовуємо постійно. Постійно їсте. Да. Тобто це такі протеїни, так, можливо, це білок чи ну, що? Ну, протеїни – це і є білок, допустим, хто набирає мишечну масу, гейнер, амінокислоти, креатин. Ну, список дуже великий. Каждый под себя подстраивает то, чего не хватает. Есть, скажем так, те добавки, которые необходимы в любом случае, если ты посещаешь тренажерный зал, ну, или даже занимаешься любыми силовыми видами спорта. Ну, а там уже, когда какая задача поставлена, так уже... Ці добавки, вони лише допомагають організмові справлятися з тими навантаженнями, восстанавливаться. Так? Так. І це дуже добре, що людина може їх вживати і збалансовує своє харчування, таким чином вона собі не шкодить. Нет. Лише так потрібно підходити серйозно до усіх своїх занять. Занять, да, спортом, занять, які взагалі можуть бути у вас. І якщо людина хоче бути здоровою людиною, якщо вона тим більше хоче бути спортивною, дуже такою гарною, от як так зробити собі тіло, зробити дуже гарне тіло, то, звичайно ж, вона повинна розуміти, що усе це потрібно робити з розумом, потрібно робити збалансовано. Да. Тому я вам дуже дякую за всі настанови. Дякую за настрій, що прийшли сьогодні до нас. Ну і взагалі хочеться побажати вам отих перемог, над якими ви зараз працюєте, і ті перемоги, над якими ви і мрієте також, щоб вони справдилися. Благодарю вас. І приходьте до нас, потім будете хвалитися результатом. Без проблем приглашайте. Хочу, щоб так все і було. Ну а ми з вами прощаємось, зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.